Щиро дякую за можливість виступити на засіданні Міжпарламентської ради НАТО-Україна. Хочу розпочати з подяки керівним структурам НАТО, посадовим особам, які протягом 3 років тимчасової російської окупації виступають з підтримкою і України, кримськотатарського народу. Для нас це є дуже важливим. Я хотів би зазначити деякі аспекти ситуації в окупованому Криму. Перше, кримські татари є цілеспрямованим об'єктом репресій та переслідувань з боку російської окупаційної влади. Саме кримських татар в Криму російські окупанти розглядають як зорганізовану силу, що не приймає їх там, і тому вони мають її розчавити. Цілеспрямовано вони розглядають, тому що кримські-татари з перших годин, як росіяни вторглися до Криму, відверто, відкрито, масово кримські татари виступили проти їхнього вторгнення. Тому вони заборонили меджліс кримськотатарського народу, вищий представницький орган, який ними обирався і обирається. З 26 вересня 2016 року рішенням Верховного суду Російської Федерації меджліс визнано як екстремістське утворення і її діяльність заборонена. Ахтем Чийгоз, мій заступник, вже більше ніж 2 роки ув'язнення. Кожного дня оці тижні проходять сюди, по відношенню до нього вже відбулося понад 100 судових засідань. Разом з ним судять Алі Асанова, Мустафу Дегерменджи. Їх судять за те, що вони виступали в підтримку територіальної цілісності української держави. Ільмі Умеров, мій другий заступник, також зараз знаходиться під судовим переслідуванням, і йому загрожує також ув'язнення. Він звинувачується в діях, що нібито несуть загрозу територіальної цілісності Росії. Я назову вам один із таких типових затримань російськими окупантами кримськотатар, які відбувалися декілька тижнів, 2 тижні тому. Це Марлен Мустафаєв і разом з ним 10 активістів: Осман Ариф, Ремзі Бекіров, Руслан Сулейманов, багато інших. За що? Це коли окупанти вламуються в селище кримських татар з обшуками. Сусіди збираються, щоб уточнити, що відбувається, і для того, щоб людям не давати зібратися, щоб люди не підтримували один до одного, їх всіх забирають і ув'язнюють за ґрати. Адвокатів почали переслідувати. Російський адвокат Микола Полозов, який захищає Ільмі Умерова, кримськотатарський адвокат чи український адвокат Еміль Курбединов, інші адвокати, вони самі перетворюються, їх перетворюють в підсудніх і звинувачених. Якщо говорити про найстрашні такі події, які відбуваються в Криму, це насильницьке викрадання людей. Близько 2 десятків людей, долю яких ми не знаємо, вони зникли. Частина з них зникла на очах у людей. Зупиняються автомобілі, вискакують люди в камуфляжі,
кидають машини тих молодих кримськотатар, і вони зникають. Деяких ми знайшли мертвими, вбитими. Один з таких жахливих випадків – це також член Координаційної ради Всесвітнього конгресу кримськотатар Ервін Ібраїмов, якого викрили ще в травні минулого року, і ми не знаємо, де він знаходиться. Тепер щодо інших ситуацій, пов'язаних з Кримом. Чому росіяни так себе ведуть? Я не думаю, що я відкриваю якусь таємницю, і ви самі про це знаєте. Росія перетворює Крим в військовий плацдарм на півдні цього великого регіону. І Росії не потрібно на Кримському півострові нелояльне до нього населення. Відверту нелояльність до росіян, до окупантів показують кримські татари. Тому росіяни будуть робити все для того, щоб кримські татари вимусити їх самих покидати Крим. Якщо в ХХ столітті нас уже одного разу насильницьки було вислано Сталіном в травні 1944 року, і ми майже 50 років поверталися додому, 50 років ми жили у вигнанні. І ми щойно повернулися і почали облаштовуватися. І тут знову російське вторгнення, і знову загроза вже нового такого вигнання з Криму. Зрозуміло, є інші аспекти, я закінчую, про які можна говорити також дуже довго. Вони є не менш небезпечні, ніж переслідування людей. Це екологічне знищення Криму. З одного боку, Росія укріплює свою обороноспроможність на захопленій території. Вона туди вкладає дуже багато ресурсів, або лише для того, щоб побудувати нові аеродроми, нові гарнізони, нові казарми. Житло будується шаленими темпами, але для своїх офіцерів, яких вона перекидає до Криму. В той же час аграрний сектор за умови відсутності дніпровської води, він знепадає, є велика експлуатація глибинних водосховищ, і все це приводить до таких дуже негативних для екології наслідків в Криму. Думаю, що це так коротко те, що я вам хотів би зараз сказати. Якщо там подалі будуть запитання, я спробую на них відповісти. Крім того, що я все-таки мав це сказати, ми дуже вдячні урядам багатьох країн, членів НАТО, за ті цілеспрямовані акції підтримки, і в тому числі тим урядам, які спромоглися спрямувати до Криму свої місії, що надали нову інформацію щодо ситуації в Криму. В цьому розрізі я хотів би подякувати уряду Туреччини за те, що в 2015 році, в травні, в Криму перебували тиждень неофіційна місія, яка надала дуже такий ретельний рапорт по ситуації в Криму, і з цим рапортом користуються уряди багатьох країн, в тому числі членів НАТО. Дякую.